Хочемо привітати вас з Новим роком і побажати вам, щоб насолоджувати своїм часом зараз. Не відкладати його на тиждень, на завтра, до наступної відпустки. Тож насолоджуйтесь моментом, який у вас є. Не забувайте, що кожен новий рік – це нові можливості. І кожен новий рік – це можливості, щоб їх досягти своїх мрій. Тому ми бажаємо вам всього найкращого. З Новим роком! З Новим роком!